Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса і з вагового секонд-хенду, а також сумки і взуття. Розпочнемо ми з верхнього одягу. На люксі знайшла ось таку шубку. Вона натуральна, з каракуля, 2500 коштує. Зважаючи, що це натуральне хутро, доволі непогана ціна. Раніше її продавали за 3400, а зараз дали на неї знижку. Красивого вона шоколадного кольору і дуже вона мені нагадує ті шуби, які зараз носять, такі от трендові шуби чебурашки. Щоправда, вони зараз в мас-маркетах продаються з еко-хутра, а ця з натурального хутра. І була б вона навіть дуже непогана, якщо б мала довші рукава. Так, бачите, які вони короткі, і це псує загальний вигляд від цієї шуби, загальне враження. І не подобається мені крів в тому плані, що донизу вона йде трішечки розширена. Була б вона більш прямого крою, просто б була супертрендова шуба. Наступна моя знахідка – ось таке пальто з такими вставками з еко-хутра. І його ціна більше, ніж символічна – 400 гривень всього-навсього. Це 44-й розмір і за своїм складом пальто навіть дуже хороше – 80% вовни, 20% поліаміду. І давайте глянемо на нього в примірці. І ось так елегантно воно виглядає, дуже мені подобається, по розміру підійшло просто ідеально. Це таке от пальто вихідного дня, має ефект, ніби на пальто зверху вдягнули ще й жилетку з хутра. Дуже це мені подобається, така от класика. Виглядає дуже витончено і ну прям супер класно. Я навіть шкодую, що не купила собі це пальто. І наступна моя знахідка теж супер елегантна. Це ось така розкішна шубка, вона коротка і на вигляд дорога річ. Подивіться, як тут зроблені гудзики. Вони зроблені з бісеру. Це у нас розмір S, ось такий бренд вказаний, мені невідомий. Її оцінили у 880 гривень. Не знаю, наскільки це дорога, недорога річ, але вона виглядає дуже достойно. І хутро хоч тут і штучне, вигляд має прекрасний. Одягнула цю шубку і одразу себе відчула якоюсь такою принцесською, зіркою, і хочеться прямо в ній пройтися по якійсь червоній доріжці. Справді дуже ефектно виглядає, і хутро у неї таке доволі набите, тобто це не є якась така дуже декоративна шубка на якусь теплу погоду. А в принципі навіть на 0 градусів чи навіть на мінусову температуру вона згодиться. Напишіть, які у вас враження від цієї шубки. І від класики переходимо до спорту. Ось таку я курточку знайшла від дуже хорошого, якісного бренду «Коламбія». Оцінили її у 1000 гривень. Вона продається вже зі знижкою. Раніше продавала за 1500. Ну і тепер ось така от в нас знижечка в 500 гривень. Це у нас розмір М і, в принципі, вона мені підійшла. Попри те, що вона така доволі маленька, тоненька на вигляд куртка, вона надзвичайно тепла, має капюшон от з таким от хутром штучним і вона в ідеально новому стані. Загалом дуже навіть непогана курточка, класна знахідка, але я надаю перевагу довшим курткам взимку. Чим довша, тим краще, тим у ній тепліше, як на мене. І давайте ми ще з вами пройдемося разом по залу, я вам покажу, що у нас тут ще було цікавого. Ось така одна китка, 440 гривень. У неї, бачите, внутрішня сторона рожевого кольору, а зовні вона сіра. Накидка має стійку, рукавчики 3/4, такого вона вільного крою, дещо нагадує кімоно. Склад тут дуже хороший, 66% вовни, тобто вона не лише красива, але й тепла. І сподобався мені ось такий жакет від Zara, розмір вказаний S. Він подовжений, дуже цікава в нього структура, без підкладки. І колір дуже приємний, такий от молочний, до бежевого. І серед светрів знайшла два кашемірових, що взагалі велика рідкість. На люксі дуже рідко кашемірові светра мені трапляються, і ще й за такою помірною ціною, лише 120 гривень. Щоправда, светер в розмірі S, він дуже маленький, але кольор у нього супер яскравий, він в ідеальному стані. На якусь таку тендітну дівчину просто супер знахідка. І цього ж бренду ще один кашеміровий светер, теж в дуже красивому блакитному відтінку. Тут уже ціна більша, 300 гривень, але як для кашеміру теж смішна ціна. Дуже шкода мені, що це теж маленький розмір, це есочка, ну я в неї просто не помістилася. А так супер знахідка, це ще й гольф, має він невеличкі такі ковтунці, які в принципі дуже легко почистити.
Супер знахідка, 100% кашемір і 300 гривень. І давайте вам ще покажу, що було серед взуття. Це у нас теж люкс, теж фіксовані ціни. Ось такі ботильйони 500 гривень з натуральної шкіри на невеличкому стійкому такому каблучку. Дуже зручні мають бути. Це у нас сімка, я так розумію, 40-й розмір. І ось такі дуже елегантні, теж на стійкому каблуці, 600 гривень, 40-й розмір, ззаді защіпається на замочок, такого припиленого сірого кольору, це у нас натуральна замша, дуже класні, дуже сподобалися. І ще ось такі лаковані Челсі мені приглянулися, з такою білою прострочкою, теж недорого, але вони, на жаль, видно, що поношені, це, зокрема, видно по резинці, яка розтягнулася. Загалом взуття не є дуже багато, тут усе вперемішку, і жіночі, і чоловічі, ось такі ніби як тапки утеплені. І ще сподобались ці симпатичні чобітки, це у нас, щоправда, не натуральна замша. Вони абсолютно новенькі, це, зокрема, видно і по підошві, вона зовсім не ношена, їхня ціна 550 гривень. А ми з вами переміщаємося в інший секонд-хенд. На люксі я знайшла ще ось таку от куртку-шубку за 600 гривень від Hollister. Це у нас спортивний бренд, переважно він спеціалізується на різних худі, світшотах, а ось тут доволі така от класична курточка. Вона не зимова, оскільки це хутро таке не є набите, воно мені більше нагадує светр або якийсь жакет. Ну або можна носити як куртку весною. Вона такого темно-сірого кольору, доволі стильно виглядає, загалом мені подобається, не подобається лише ціна, хоча продається зі знижкою, раніше її оцінювали 1200, зараз 600, але як на мене це все одно задорого. І давайте вам покажу ще сумки. Це у нас ваговий товар. Ось така шкіряна, невеличка, симпатична сумочка в дуже навіть хорошому стані. У неї є такий ефект ніби потертостей, але скоріше за все це фабрична така от фішка. Зі шкіряни була ще ось така сумка, вона ніби з таких от клаптиків кольорової шкіри, але як на мене вона вже дуже старомодна, не актуальна. Щоправда, в ідеальному стані, по ній видно, що її дуже мало носили. Ще була ось така чорна сумка, в неї така форма ніби як пельмень, і вона в доволі так непоганому стані, щоправда, це у нас вже еко-шкіра. І ось ця мені сподобалася, вона така от темно-срібна, малесенька, акуратна сумочка, кросбоді. А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. Це був день обнови, ціна за кілограм 380 гривень приблизно. І я дуже мало мала часу, взяла до примірочної лише дві речі. Ось такий пуловер базовий, сірому кольорі. Дуже мені сподобався його склад. Він наполовину з вовни, 50% вовна, решта тут синтетика. І дуже мені сподобався його крій. Він має невеличку стієчку. І ось так він виглядає в примірці. До джинсів те, що треба. Хоча в мене схожі светра вже є. У мене, напевно, вже така ціла колекція сірих светрів, водолазок, чорних светрів. Але, як на мене, таких речей базових ніколи не буває забагато. І я його собі придбала. Заплатила за нього приблизно 160 гривень. І ще мені сподобався ось такий світшот білого кольору. Це в нас Emporio Armani. І він, не знаю, оригінал, не оригінал, але на вигляд дуже оригінальний. Ось такі от бірочки має. Він у нас теж натуральний. Бавовняний з котоном. Ну, ось так він виглядає в примірці. Не сподобалось те, що він мене дуже сильно обтягнув. Він такий от прям по фігурі. Мені здається, що все-таки світшоти мають бути більш такими вільнішими, ширшими. Тоді вони виглядають якось отак прикольніше. Світшот на диво в ідеальному стані. Він білосніжний, жодних плям я на ньому не помітила. Був би він мого розміру, теж би його собі придбала. І давайте разом ще пройдемося по залу, я вам покажу, що цікавого було серед верхнього одягу. Ось така непогана куртка-пальто, написано, що виготовлена вона в Італії, і мені здалось на перший погляд, що вона має бути вовняна, але, на жаль, ні. Це у нас поліестер і невеликий відсоток віскози. Тут є в сірому кольорі така доволі базова річ. Дивимося далі, і видніться таке от червоне пальто. Воно вінтажне, це видно по крою, по гудзиках. І такі речі у нас зустрічаються в секонд-хенді. Багато, я б сказала, вінтажних речей у нас трапляється. Інколи бувають цікаві варіанти, але це пальтішко таке надто було старомодне. Ну, загалом, поки що нічого такого більш цікавого мені до рук не трапляє. Ось це, на перший погляд, теж таке нічогеньке. Защіпається на замок і по відчуттях.
тут, можливо, є присутня вовна. Такі от широкі рукавчики, ну, але воно трішечки заношене. І гляньте, яку курточку знайшла. У мене дуже схожа є. Я собі таку купила влітку. Теж сіра, теж коротка, з такою от широкою стяжкою, така вона дуже дута. В ній дуже класно, тепло ходити навіть взимку, попри те, що вона коротка. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на канал, ласкаво просимо, підписуйтеся. І до нових зустрічей!